їдемо на рибалочку, половимо форельку. Ось дороги в горах, як бачите самі. Побачимо, яка зараз тут буде рибалочка. Приїхали ми половити форель. Вчасний двір. Так джучить річка. Ось така краса тут. Дороги гірські не дуже, але так. Запрошують нас іти по рибку. Підемо ловити. Як гарно тут все зроблено. Для відпочинку. Ось такий вигляд. Так, нам сказали, тут можна замовити, приготують рибку, будемо смакувати. Є різні наливочки, хто захоче, можна скуштувати. Подивимося, як тут готують, смачно чи ні. Все для відпочинку тут чудово. Дітки гайдаються. Ось такий басейн для рибки. Дуже жарко, сказали, можливо, рибка і не буде сьогодні клювати. Ну, то виловлять нам і так, для того, щоб приготувати. Ось такі зони відпочинку. Просто чудові. Так гарно. Ось накрили вже для нас столи, нас чекали. Тому що ми замовляли наперед, не так просто і забронювати. А це наш хазяїн. Дітки наші гойдаються. Такі дорослі вже в нас дітки. Так. Ну, зараз о, син вже черв'ячка вдягає. Будемо пробувати ловити рибку. Ну, ось навіть так видно, що рибка плаває. Така штучна водойма, але тут біжить у них з гір потічок, тому рибка живе. Так, перша є. Ну, посадили ми не дуже довго. Ось така рибинка. Ну. Тихенько всі рибку ловлять. Жарко, слабо клює. Так, попросили ми, щоб нам ось так виловили. Будуть готувати, а ми будемо пробувати зловити далі. Ух! Давайте ящик сюди, в ящик. Ящика носіть! Яка гарна рибинка. Так, а ось такою сіткою. Це називається косинка. Косинкою будемо ловити рибку. Ось на таку косинку, бачите, так гарно ловиться. Так, наловили рибки нам. Така. Така рибка. Будемо смакувати, нам її приготують. Підемо поки подивимося природу. Поки нам готують рибку, підемо подивимося. Там дуже чути шум річки. Хочемо подивитися, що там, де і робиться. Дівчатка вже пішли. Зараз піду і я подивлюся і покажу вам. Ось так спускаємося до річки. Такі круті східці. Зараз сухо, то нормально. Я думаю, якщо дощ, то буде дуже слизько. Краса. Шум річки. Гляньте, як люди там живуть собі біля водойми в горах. Це щось. Дуже круто. І ось так багато в нас дівчаток фотографуються, милуються.
Ось, холодна водичка, але дуже гарна. Природа, Карпати, дуже люблю Карпати. Просто обожнюю. Будемо збиратися, піти смакувати рибку. Так, нам несуть щось смачненьке вже. Дітки сидять, чекають. Дякуємо. Така смакота. Просять нас до столу. Підемо смакувати. Дітки просять всіх до столу. Обід. А, як пахне. Який аромат. Так, ну, будемо всіх запрошувати до столу. Дякуємо. Дуже дякуємо. Ось так, нас багато смачного всім. Це дітки за столом. Посмакували ми рибку. Смачно дуже готували у вершковому соусі. Один мінус. Нас попереджали, так і дійсно так і є. Ми тільки дві рибинки зловили на вудку. Все інше вийшло так, що прийшли зловити сіткою. Але, тим не менше, дуже смачно. І нам сказав господар, що коли вода холодна, то та риба клює і на просто крючок, навіть без наживки. Тому, каже, приїжджайте, коли холодно. Дуже приємні господарі, дуже вічливі, дуже такі гостинні. Все нам дуже сподобалося, краєвиди неймовірні. Посмакували, будемо їхати далі. Хто захоче, заїжджайте. Дуже гостинно і дуже смачно.